Новий день, нові випробування. В Запоріжжі триває життя, але виникають і питання щодо його організації і вирішення поточних проблем, що непокоїть мешканців. Від початку жовтня окупаційні війська РФ завдають систематичних ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури України. Ворог не приховує, що має на меті напередодні опалювального сезону зруйнувати системи життєзабезпечення наших міст та сіл. Обстріли та спричинені ними пошкодження підприємства електрогенерації та об'єктів оператора системи передачі НЕК «Укренерго» створюють дефіцит електроенергії та загрозу розбалансування єдиної енергетичної системи України. Наразі по Запорізькій області немає впроваджених графіків аварійних відключень. Нам вдається втримувати ситуацію за рахунок обмеження споживання електроенергії. Але у разі, якщо ситуація зміниться, бо ви бачите, що ворог не припиняє атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури, і нам надійде команда на впровадження аварійних відключень, про це буде повідомлено додатково на офіційному веб-сайті ПАТ «Запоріжжя Обленерго» та на фейсбук-сторінці. Тому радимо нашим споживачам стежити за цими інформаційними ресурсами. Міська влада повідомляє, сьогодні половину електроенергії в Запоріжжі споживають саме мешканці, бо заводи скоротили своє виробництво. До війни споживання електроенергії більше було навантаження на промислову зону, то зараз, у зв'язку з тим, що є військовий час, промислова зона менше споживає енергетики і 50% від цього об'єму споживає саме мешканці. Тому ми звертаємося саме до мешканців, щоб до тимчасового обмеження використання електроприводів. На жаль, не всі споживачі та підприємці дослухаються, адже вночі дуже чітко можна бачити, хто вимикає світло, а хто – ні. Ситуація динамічна і змінюється щодня, тому якщо ворог нанесе черговий нищівний удар по нашим електропідстанціям, вже завтра можуть бути відключення електрики і в Запоріжжі. Обстріли підприємств електрогенерації та об'єктів оператора системи передачі НЕК «Укренерго» створюють дефіцит електроенергії, що може спричинити дисбаланс в єдиній енергетичній системі України. Єдиний спосіб запобігти цьому – це максимально скоротити споживання електроенергії, аби в системі не виникав розрив між надходженням електроенергії та попитом на неї. Саме тому і впроваджуються і графіки обмежень, і там, де це треба, там, де обмеження не працюють або їх недостатньо, графіки аварійних відключень. Ну, як ми вже сказали, по Запорізькій області наразі аварійних відключень немає. «Укренерго» розробила рекомендації щодо механізму економії електроенергії, але рішення виконувати такі пропозиції чи ні, кожен приймає самостійно. Запоріжці говорять про таке. Чули про розпорядження уряду про економію електроенергії? Так. Як до цього ставитись? Добре ставлюсь. А що робити? Як у побуті будете економити? У нас тепла підлога, то я так вважаю, що поки що не будемо підключати її. Машину правильно можна увімкнути вночі, я так думаю, коли менше споживають люди енергії. Я думаю, що ми справимось. Чули про обмеження, які запроваджені в будь-якому використанні електроенергії? Так, чули. Як до цього? Це було нормально. Треба економити. Ну, а що робити? А у побуті як будете економити? Да, ми ж економимо, бачите, ми ж не вдома. Аби були вдома, щось би включали. Ні, ну, пральна машинка може не прати в день, так, ну, що там ще. Праска теж. Водонагрівач. Можна пережити. Я завжди економила, тож для мене не проблема. На допомогу можуть прийти лайфхаки від любителів туризму або рибалки. Так, наприклад, зігрітися без додаткових джерел енергії допоможе спальник, адже зроблений з терморегулюючих матеріалів. Ввечері замість звичайного світильника можна використовувати портативну акумуляторну лампу, яку потрібно тримати зарядженою. А на крайній випадок можна змайструвати ось таку свічку, для якої знадобиться олія, консервна банка та картон.
Вона не тільки світить, але й добре зігріває, однак добре і коптить. Якщо вже в хаті занадто холодно і без обігріву ніяк, фахівці радять принаймні вмикати все по черзі. Якщо ви змушені увімкнути електроопалення, обігрівач, вимкніть на цей час бойлер. Не користуйтеся пральною машиною, праскою, мікрохвильовкою. Зрозуміло, це не дуже зручно, але це все одно зручніше, ніж залишитися без електроенергії взагалі. Спеціалісти нагадують, як зменшити електроспоживання та що потрібно мати про всяк випадок вдома. Не користуйтесь енергоємними приладами, чайниками, обігрівачами, пральними машинками з 7 до 23 години. А якщо це необхідно, користайте їх по черзі, а не одразу. Вимикайте з розеток прилади, що не потрібні зараз, наприклад, бойлери. Виключайте все зайве. Одна кімната – одне джерело світла. Заздалегідь майте вдома ліхтарики, радіоприймач, батарейки, свічки, заряджений павербанк, запаси питної води, консервовану та сублімовану їжу, аптечку та необхідні медикаменти.